Від цих продуктів вам краще відмовитися, якщо є проблеми зі здоров'ям. Від цих продуктів людей надуває як повітряну кулю, тому що це не просто вироблення газів, а цілий біологічний процес, від якого можуть настати самі непередбачувані наслідки. Квасоля, горох і капуста в більшості людей асоціативно і вже звично викликають відчуття неминучого метеоризму. І це не тоді, коли з неба камінці падають, а коли смачно поїв і з дому сходить уся рідня. Чому ж квасоля і горох викликає скільки газів і чому це відбувається? Все і просто, і складно. Це і ваші хворобливі внутрішні органи, і нехватка кислоти у шлунку, а ще це лектини. Хто не знав, це білок, який має складну функцію – проходити крізь стінки шлунку і попадати в кров і інші органи. І особлива його функція – це уграти наше здоров'я. Лектини в основному знаходяться в овочах, ягодах, фруктах, молюсках і навіть у тваринах і, на жаль, в горіхах. Веганам на замітку, втікаючи від м'яса, на типа здорове харчування ви будете їсти багато клітковини, де буде багато лектинів. І тому вас буде страшно пущити. Та вегани з досвідом відварюють більшість овочів і навіть їдять запечені яблука, що спрощує виділення газів, бо білки, як відомо, руйнуються від температури. Але не всі. Наприклад, у бобовиці клітини активні, навіть якщо розварюються в пюре. Горохове пюре, наприклад, на сім'ю виробляє стільки метану, що можна день у хаті грітися, якщо в теорії ці гази направити на згорання. В теорії, звичайно. До речі, не дарма більшість дієт не дозволяє сирих овочів і фруктів. І я не противник свіжих дарів природи, але говорю мовою фактів. Да, не всі лектини такі небезпечні, як я описую, більшість майже непомітно проходять через наш організм, а інші мало того, що надувають нас як кулі, а ще й створюють купу проблем, типу артрити, артрози, діабет, інфаркт, інсульт і ще цілий список і аж до онкології. Білок лектину – це шпіон, який пролазить між нашими клітинами і приклеїться до них так, що тоді лейкоцити, стражі нашого імунітету, убивають лектин разом з нашими клітинами. Та якщо простіше пояснити, потім ще відбувається шлакування організму, від чого корисні речовини не попадають нам у кров. Коротше, одною фразою – лектини – це шлак. Вони є майже кругом, в тому числі і в молочних продуктах, і в злакових культурах, особливо пшениці, із великим вмістом клітковини. До речі, така пшениця найбільше селекціонується і продається. Ось чому білий хліб, в тому числі, шкідливий, особливо на голодний шлунок. А раціон українців складається в основному із лектинів – хліб, картопля, квасоля, молочка, томати, ті самі яйця, м'ясо на тваринах, які їдять зернові, тобто лектини. Лектини неможливо повністю вивести з нашого раціону. Ну так вже склалося, що хліб у всьому голова, картопля – другий хліб, а традиційні вареники – це теж про лектини. А їсти-то хочеться. Лектини насправді – це зброя рослин проти хижаків. Тварин та нас із вами. Саме тому птиця та тварини, які їдять зерно, солому, теж у яйцях і молочці мають лектини. І ми з вами в кінці кінців, як жертви цієї непомітної війни рослин та тварин. То що ж робити, аби не стати жертвами? Наші предки давно помітили, що зберігаючі продукти у кваші, в засолки, вони змінюють смак і дають легкість для шлунку. Раніше ж овочі не купували так у магазинах, як ми можемо. І більшість овочів до весни не доживали, тому квашення стало звичним явищем. Гриби, яблука, капуста, а пізніше огірки з томатами і так далі тому подібне, стали популярною зимовою стравою і лікарем від лектинів, про яких наші предки ще доволі й не знали. Щоденне вживання квашення, в якому є кисломолочі бактерії, вирівнює кислотно-лужний баланс шлунку і дає нам необхідні бактерії для травлення і переварювання тих же лектинів. Справедливості ради, я не лікар-дієтолог, тому нюанси, як це все відбувається, я вам точно не перекажу. Для цього у нас є коментарі, де ми можемо це все обсудити. Та головна суть – квашення врятує нас від хвороб, від війни між рослинами і тваринами. Ті самі огірки і помідори, капуста, яблука з бочки чи з бутля під капроновою кришкою у бабусі чи у нашої мами в погребі. Це наш шанс бути здоровими. Наші коментарі і ваші думки чекаю, хоч я знаю багато, та саме з вами я – вчуся більше через спілкування. Усім здоров'я!